Під час святкувань Дня прапора та Дня Незалежності України у Тисмениці буде перекрито центральну частину міста. 23 серпня з 9 до 10 години ранку буде перекрито рух на площі Ринок. 24 серпня з 12 до 13 години на вулицях Галицька, Костя Левицького та площі Ринок рух транспорту буде обмеженим. А з 15 до 17 години рух на площі Ринок буде перекрито. Просимо мешканців міста та водіїв поставитися з розумінням.